Вітаємо вас з чудовим святом, Днем української писемності та мови. Найбільший патріот нашої держави – це наша мова. Скільки б її не знищували, а вона все живе. І буде жити, оскільки ми будемо її, всі покоління, будемо її підтримувати. Я вас вітаю з цим чудовим святом. Вам бажаю, як вчителям, наснаги, здоров'я. Це непростий абсолютно час. Щоб у вас ніколи не опускалися ваші руки-крила. Щоб ви оберігали дітей, тобто наших учнів, і не забували про свої родини і про своїх власних дітей. Щоб Господь Бог оберігав вас і ваші сім'ї, і ваші родини. Здоров'я, щастя, процвітання. У нас сьогодні з Дня нагоди української писемності чудова лекція, котру нам прочитає наш керівник секції фольклористики Катерина Олександрівна Годіб, кандидат філологічних наук. Катерина Олександрівна, будь ласка, вам слово. Доброго дня. Я дуже дякую, Ірина Миколаївна, що так гарно розпочали наше сьогоднішнє засідання. Я так само приєднуюся до теплих привітань з приводу Дня української писемності. Ми, філологи, можемо часто почути про те, що ми займаємося якимись теоретичними речами, в той час як представники інших спеціалізацій, хіміки, біологи та інші фахівці займаються практикою. Але я маю сказати про те, що всі ми практики українського слова в той чи інший спосіб. Ми всі говоримо, ми щодня пишемо, ми спілкуємося в мережі, і все це тільки завдяки мові. Ми можемо навіть захистити наші наукові здобутки виключно завдяки тому, що досконало володіємо українською мовою, на міжнародній арені англійською мовою. Відповідно, знання мови – це те, що робить з нас людей суспільних, людей успішних. І, відповідно, через те ми маємо витрачати якомога більше часу на її вдосконалення, вивчення. І сьогодні я би хотіла запропонувати вам поговорити про такий важливий жанр, як есей. Я дуже прошу вас, якщо у вас виникають в ході нашої лекції питання, а це дуже добре, коли виникають питання, бо вони говорять про те, що лекція має на вас справляти якесь враження, що у вас є зворотній зв'язок, будь ласка, залишайте їх в чаті, або ж зафіксуйте десь і дочекайтеся, поки ми завершимо основну частину лекції. Я би хотіла звернути увагу представників інших відділень і секцій, не лише відділення української філології, а на те, що есей – це жанр, в якому сьогодні працюють всі. Відповідно, всім нам це буде цікаво. Наразі я вимкну свою камеру і буду запускати демонстрацію екрану, оскільки я для вас підготовила невеличку презентацію. Отже, будемо розпочинати. Сьогодні ми говоримо про структуру, особливості, поради з написання есеї. Це рекомендації для представників всіх секцій. Коротко анонсую, про що, власне, сьогодні піде мова. Ну, перш за все, ми з вами розберемося, що ми називаємо есею. Невеликий анонс – це дуже-дуже широке поняття на сьогодні. А якщо ви захочете, ви потім можете подивитися додаткову літературу з цього приводу. Я ж намагалася узагальнити науковий досвід і викласти все якомога простіше для загального розуміння. По-друге, ми будемо говорити про те, чим есей відрізняється від твору роздуму, який для нас є більш звичною формою. Згадаємо про те, де саме використовується есей, чому потрібно з ним працювати. І, звичайно ж, поговоримо про те, як його скласти, як його написати, що там має бути, чого варто уникати і яка потрібна редактура. Давайте про все по порядку. І почнемо ми, звичайно, з визначення, оскільки ми завжди починаємо з цього. Есей – дуже популярний жанр, і він, звичайно, мав бути би об'єктом вивчення дуже багатьох людей. І в Україні відома дисертація Сергія Шебеліста. І він вказує в своїй роботі про те, що слово «есей» походить від французького «спроба», «проба», «нарис», і має латинське коріння
походить від того, як від слів зважування і зважую. А в літературознавстві зустрічається паралельно одразу два варіанти цього терміну – це есей та есе. І на думку Сергія Шебеліста, саме есей точніше відтворює оригінальну вимову. Однак ми в цій нашій лекції будемо використовувати обидва варіанти. Також є визначення цього жанру за літературознавчою енциклопедією, і це прозовий твір із довільною композицією. Риси жанру. Це, по-перше, логічність викладу думок. Ми переходимо до наступної, як тільки обґрунтуємо першу. Дбайливе ставлення до художньої форми. Відповідно, при роботі з цим жанром ми робимо текст не лише логічним, послідовним та інформативним, але й красивим. Це той жанр, в якому навіть ми можемо використовувати метафори, порівняння. Не тільки можемо, але й маємо. Вираження нового суб'єктивного судження автору про щось, і це завжди на першому плані. Навіть якщо ми говоримо про якусь тему, яку всі ми давно і добре знаємо, ми говоримо про те, як сприймаємо її власне ми. Образність, афористичність, використання свіжих метафор і поетичних образів. Тут я маю зробити невеликий відступ. Це може мати місце не лише в літературі, але й в роботах фізиків, хіміків, навіть якщо ми говоримо про мотиваційний лист, про нього піде мова трохи далі. Розмова, інтонація та лексика і розмаїте тематичне спрямування. Есеїв дуже багато. Є філософські, історико-біографічні, публіцистичні, літературно-критичні, науково-популярні, белетристичні есеї. За американською класифікацією їх є два варіанти, два види. Це, власне, формальний есей, має розширений обсяг, серйозну методологічну організацію структури, поважність, чітко організовану експозицію та ставлення до специфічних неперсональних тем. Тут я також маю зупинитися і звернути вашу увагу от на що. Коли ми говоримо про той есей, який ми пишемо, власне, в межах захисту, конкурсу захисту Малої академії наук, ми маємо на увазі саме оцей формальний есей. В нього є, він має бути логічно структурований, чітко організований, він може використовувати різноманітні терміни, однак з поясненням їх, звичайно. І другий варіант – це неформальний есей, і це суто літературний різновид. І тут думка важливіша за предмет. Коли ми пишемо есей для Малої академії наук, у нас має бути певна рівновага між власною думкою та предметом. Так, ми подаємо авторське бачення якогось питання, але ми ніколи не забуваємо про те, що ми в Малій академії наук в першу чергу займаємося науковим пошуком. Відповідно, у нас мають зберігатися певні ознаки наукового стилю, таке як використання термінів, логічність, зв'язність тощо. Де використовуються? Есе дуже широко зараз залучається при працевлаштуванні, подачі заявок на грантові проєкти. Якщо ви раніше мали з цим справу або збираєтеся подаватися на якісь великі конкурси, на якісь дослідження за кордон, ви маєте написати мотиваційний лист. І це обов'язкова умова. І дуже часто саме мотиваційний лист читається уважніше, ніж якісь доробки авторські. На нього звертають увагу більше, ніж на публікації, оскільки публікації, як ми знаємо сьогодні, можуть бути в збірниках з різними метриками. Це не лише Scopus Web of Science, систем дуже багато. Опрацювати всі в організаторів часто просто немає часу. Відповідно, вони перш за все будуть фіксуватися на мотиваційному листі. Якщо вони побачать людину із спільними цінностями, орієнтирами, поглядами тощо, більше вірогідність того, що її візьмуть в команду. Особливо це стосується молодих дослідників, у вас може ще не бути ніякого наукового доробку, або цей доробок може бути малий, або цей доробок може бути показаний виключно в межах вашої країни і не знаний широкому загалу. Однак, якщо ви зможете знайти підхід до команди, вас, скоріше за все, візьмуть. При подачі робіт на конкурси цей випадок виходить з першого. Третє. Для перевірки знань в навчальних закладах. У нас це не настільки поширено, як і в інших країнах, однак, наприклад, в американській освіті
в Німеччині, у Франції для перевірки знань часто використовується есеїстична форма, і не лише на уроках літератури та мови. Часто це історія, можливо, навіть політологія, економіка тощо. Оскільки ця форма дає змогу визначити, що саме людина зрозуміла і як вона це зрозуміла, а не лише відтворити факти. Бо для відтворення фактів, зрештою, є тести та інші форми оцінювання. І, звичайно, у публіцистиці. Літературний есей як жанр функціонує сьогодні теж доволі широко. Однак ми на нього будемо звертати сьогодні меншу увагу. В той же час маю вам сказати, що через те, що літературний есей сьогодні популяризується все більше, у Франції, наприклад, він популярний з 14-го сторіччя, однак у нас він засвоєний був набагато пізніше, і, відповідно, зараз у нас є певний його розквіт, його навіть виділяють в окремий рід літератури. Відповідно, окрім епосу, лірики і драми, у нас ще буде есеїстика, цілком можливо. Що основне по структурі есею? Давайте перейдемо до того, що це таке за формою. Есей – це одна теза, на яку працюють всі аргументи твору, і це перше, що треба про нього знати і пам'ятати. Якщо говорити про есеї з точки зору певної образності, то ми можемо собі представити цей твір у вигляді такого клубка ниток, де на одну тему накручується все подальше. Відповідно, ця теза може бути розташована в будь-якій частині твору, однак стандартно вона представляється саме у вступі, оскільки так легше працювати, власне. І надалі саме оцю одну тезу ми доводимо. Якщо ми пробуємо в тексті обґрунтовувати якісь інші тези, не пов'язані з першою, ми будемо отримувати смисловий провал. І, відповідно, не дістанемося до кінцевої мети твору. Загальна структура може варіюватися, однак таким класичним варіантом є наступний. Це вступ із зазначенням головної думки. Основна частина, яка підтверджує цю тезу – висновки. Причому це не лише узагальнення, хоча часто узагальнення там має місце, але це і провокація для подальшого діалогу. Якщо ми говоримо про есеї, то це той жанр, для якого надважливою є рецепція, відповідно, сприйняття іншими людьми. Якщо есей написаний добре, він буде викликати певну дискусію, бажання відповісти, щось уточнити, перепитати. Якщо ж він цього не викликає, значить, з певних причин ви не впоралися із завданням. І, відповідно, есей треба дороблювати. Чим есей відрізняється від твору роздуму? Скажу зразу, що якщо ми будемо порівнювати ці твори по структурі, вони будуть дуже схожими. Однак, тут треба виходити саме з мети, для якої пишуться ці твори, і це основне розрізнення. Твір роздум має викласти погляд і все, а есе має викликати реакцію. Відповідно, твір роздум іде за більшою мірою інформативною логікою. Це певна думка, просто думка, яка часто не передбачає ніякої полеміки. Есе має провокувати до полеміки, як я вже казала, це його завдання. Крім того, є ще більш дрібні розрізнення. Ну, по-перше, в есеї домінує асоціація, а в творі роздумі – логіка. Чому я кажу про асоціацію? Якщо ми розберемо есеї, ми побачимо, що автор часто йде від однієї тези до іншої за допомогою асоціацій. Дуже показовим є в цьому плані есей Орвелла, в якому він розповідає про випадок, який стався з ним недавно. Автор, власне, розказує історію про те, як він грубо обійшовся з осою, він бачив, як вона ласує чимось солодким, і взяв ніж і розрізав її тулуб навпіл. Цей момент має шокувати читача певною жорстокістю. Оса зразу не помітила, що відбулося, вона продовжувала смакувати оце солоденьке, і лише коли вона спробувала злетіти, вона зрозуміла, що, власне, життя її закінчується. Після цього автор вже асоціативно переходить до того, що часто отаке буває з людьми.
вони за якимись своїми побутовими проблемами не бачать, що життя їх ламає і що вони більше не можуть нічого зробити. Відповідно, саме на оцій асоціації будується певне враження. Відповідно, логічного переходу в тому немає такого сильного, є асоціативне. Якби домінувала би логіка, там би треба було би вставляти великий абзац, чому він перейшов від однієї думки до іншої, і оцей би ефект жорстокості і певної екстраполяції цього досвіду на власне життя був би втрачений. І ще один момент. Коли ми говоримо про есей, то ми в той чи інший спосіб уявляємо собі різні варіанти цього твору. Як я вже казала, структура його може змінюватися. Він може навіть подаватися у формі роману або філософського трактату. В той час твір роздум – це більш-менш така чітка структура, від якої ми дуже рідко відходимо. Відповідно, якщо узагальнити сказане мною, то ми прийдемо до висновку, що есей – це така експресивна форма, в той час як твір роздум більш поміркована і логічна. І це їхня основна різниця між ними. Тепер поговоримо про такий різновид есею, як мотиваційний лист. Це, власне, підвид есею. Як правило, він має науково-популярний стиль викладу, якщо ми говоримо про мотиваційний лист в межах Малої академії наук. Якщо ми говоримо про мотиваційний лист при влаштуванні на роботу, то це буде трохи інший жанр. Там буде простий публіцистичний або ж простий розмовний стиль викладу. Допустима афористичність метафори «експресія». Як і для будь-якого есею, для мотиваційного листа, вкрай важливо справити на нас враження. Відхід від наукового апарату представленого в тезах. Якщо ви пам'ятаєте, то, як правило, раніше, ще кілька років, ще рік тому і більше, звичайно, ми подавали на конкурс захист не лише, власне, саму роботу, але й тези для неї, до неї. І в цих тезах відображався основний науковий апарат, мета дослідження, завдання, предмет-об'єкт. Зараз це все винесено на постерний захист, і, відповідно, в мотиваційному листі у нас цього не має бути. Основна увага тепер у нас зміщується на основний досвід молодого науковця. Що має містити мотиваційний лист для мам? Ну, перше, це причини, з яких дитина взялася за обрану тему. І це головне. Варто пояснити, чому саме людина взялася це досліджувати, чому для неї це важливо. Одна справа, коли ми говоримо про тему, яку людина обрала вибірково, і за цим, бачите, майже немає історії, тут, відповідно, треба буде переходити до якихось інших моментів. Однак дуже добре, коли дитина зважає на те, що ця тема цікава і потрібна саме їй. Якщо ми говоримо про секцію української літератури, то вона може написати, що твір якогось письменника важливий для неї, бо він справив на неї враження, він змінив її погляд на якесь життя, вона побачила, як він допоміг комусь з її однолітків щось усвідомити. Або, можливо, це твір, який, на її думку, неоцінений, недостатньо оцінений її однолітками. Може написати про те, що от вона вирішила аналізувати творчість письменника саме її району або її дому, відповідно, тема для неї близька. Або ж вона береться аналізувати твір, про який постійно всі говорять, а вона в ньому бачить не те, що вказано в хрестоматії чи в довідниковій літературі. Відповідно, ми бачимо за цим живий інтерес. Якщо ми говоримо про мову, дуже часто діти беруться досліджувати лексеми, якісь жаргонізми, арготизми, які вони бачать у мовленні, і вони цікавляться цими словами, вони для них незвичні. Такі лексеми діти збирають, систематизують, і, відповідно, добре, коли вони про це пишуть і вказують. Якщо ми говоримо про фольклористику, то часто це якийсь обряд, який зачепив людину, і вона пояснює, що от дитина, наприклад, побула на весіллі в своєму селі, і вона розповідає, що для неї це важливий досвід. Їй став цікавий цей народний обряд. Вона доклала зусиль, щоб це зібрати. Так само мистецтво. Їм міг вразити будь-який художній твір, і це вже добре, це вже говорить про живий інтерес. Якщо ми вийдемо за межі відділення української філології, наприклад, згадаємо про історію,
молодого дослідника може вразити якась історична подія, яка відбувалася на території його регіону. Або він при перегляді фільму, чи при почитанні книг знайшов певні історичні паралелі і вирішив дослідити, що ж там таке було. Якщо ми говоримо про відділення, наприклад, екології, дитина може говорити про те, що вона живе в певному регіоні, і для неї важлива чистота річок. Навіть банальні речі такі, як ми до них просто звикли, але вони важливі для дітей, що не подобається якість питної води з-під крану, і дитина вирішила дослідити, чому це так, що з цією водою не так, чим вона відрізняється від тої води, яку сім'я закуповує окремо. Так само може бути в хімії, в фізиці, де завгодно. Відповідно, дуже-дуже багато можливостей для використання цього саме теми власного пошуку в мотиваційному листі. Якщо так сталося, що тема була запропонована іншою людиною, ну, наприклад, дитина звернулася до наукового керівника, або ж дитина звернулася до викладача в своїй школі, і їй сказали, що було би добре, аби вона написала роботу на певну тему. Чи можна це висвітлити в мотиваційному листі? Так, звичайно, але треба показати, чому ця тема запропонована, все ж таки підійшла для наукового дослідження. Оскільки, от, наприклад, в київській МАН, коли ми подаємо список запропонованих тем, їх, як правило, кілька десятків. І дитина має розуміти, чому вона вибрала саме цю, а не одну з цих кількох десятків. І добре би розказати, що потім ця тема її справді захопила. Що, можливо, вона раніше про це не знала, про цю проблему чи про це явище, але коли вона взялася досліджувати, вона відкрила для себе якісь нові грані, нові якісь питання, нові методи вирішення задач перед нею поставлених. І це все робить таку історію дослідження. Унікальний досвід. Важливо і ціннісно, коли в мотиваційному листі молодий науковець пише про те, як він сам ставив той чи інший експеримент, як він сам проводив те чи те опитування. Звичайно, могли бути труднощі. Відповідно, дитина має вказати, що було робити важко. Можливо, експеримент вимагав якогось обладнання. Можливо, не зразу вдалося отримати результати. Якщо ми говоримо про опитування, наприклад, у філології це може бути певне опитування реакцій на певні твори. Це може бути аналіз лексики. Дитина може вказати, що не всі хотіли подавати результати, або що важко було опрацьовувати оці результати, оскільки не всі розуміли питання, чи довелося потім переформулювати анкету. Це показує, що якийсь власний досвід був. Це все дає змогу нам подивитися, як лінійно відбувалося це дослідження. Що було добре, що було погано, що вдалося, що ні. Надалі. Ми говоримо про перспективи дослідження. Чи воно буде якомусь корисне? Що ми тут вказуємо? Ну, по-перше, ми говоримо про те, що наше дослідження не обмежується оцією однією манівською роботою, навіть якщо це було якесь одне анкетування чи щось інше. Коли ви проходите науковий оцей шлях, ви бачите, що ще можна було тут зробити. Після цього ви вказуєте, які у вас плани подальші. Зараз я апелюю, власне, до молодих науковців. Отже, ми маємо в кінці довести, що наше дослідження корисне. Ми маємо довести, що воно має якесь продовження. Значить, я тут закликаю молодих науковців, щоб вони не орієнтувалися зразу на якісь великі проекти. Давайте наведу приклад. Якщо ми говоримо про дослідження з фольклористики в своєму селі, ви можете взяти сусідні жанри. Якщо ми говоримо про твори української літератури, манівська робота не дає змогу подивитися зразу всю спадщину одного письменника. Ви можете в один рік дивитися, там, наприклад, один якийсь твір, а надалі перейти до розгляду інших текстів цього самого письменника. Якщо ми говоримо про хімію, ви можете поставити інші досліди на підтвердження певної гіпотези або що. І
і так далі. Власне, варіантів дуже-дуже багато. Однак завжди в кінці ви показуєте, що це важливо. Так само ви можете говорити про те, чого важливо цю роботу прочитати саме нам, наприклад, як людям, які приймають оце, результати оцього дослідження. Так, тепер коротко розглянемо мотиваційний лист при працевлаштуванні. Що ми в ньому вказуємо? Я ще раз звертаю вашу увагу, що мова йде не лише тільки про працевлаштування, але й про подачу на різні конкурси. Ну, по-перше, це компетенції. Який у вас досвід в цьому? Що ви можете робити? Чим ви можете бути корисними? Ми називаємо тут всі компетенції. Якщо ви проходили якісь курси вдосконалення, ви про це пишете. Якщо ви додатково проходили якесь більше навчання, ви про це зазначаєте. Якщо, наприклад, дитина подається на конкурс із фольклористики, а вона займається в гуртку, додатково до школи, додатково до малої академії наук, наприклад, вона ходить в хор, або вона ходить в народний театр, вона це зазначає. Якщо дитина має музичну освіту, вона це зазначає. Якщо дитина, там, наприклад, добре володіє англійською мовою, це важлива компетенція для участі в міжнародних конкурсах, вона теж це все зазначає, це все дуже важливо. Якщо ми говоримо, наприклад, про мовні роботи, наприклад, дитина відвідувала якийсь мовний табір, вона це зазначає. Розуміння особливостей організації діяльності. Навіть якщо ви подаєтесь на якийсь короткий проєкт для молодого дослідника, ви маєте розуміти, що це за проєкт, хто його проводить, які цінності сповідує оця організація, яка це все влаштувала. Наскільки вона вам підходить? Бо якщо ви погано розумієте, що взагалі вона робить, ви навряд чи зможете в ній надалі досягти успіху. Відповідно, це все треба прояснити до того, як ви сідаєте писати мотиваційний лист. Ким ви себе бачите в цій організації? Чим відрізняєтеся від інших претендентів? Уявіть, що разом з вами на роботу чи на конкурс подається 10-20 учасників, і у вас десь схожі компетенції. А ви маєте пояснити, чим відрізняєтеся саме ви, чого мають взяти вас, а не когось ще. Структура у нас зберігається. Ми так чи так говоримо про те, що ми з першого абзацу привертаємо увагу до себе. Ми говоримо про те, чим ми можемо бути корисні. Далі ми аргументуємо, чому ми вважаємо, що ми можемо бути корисні, і оце якраз буде оця основна частина, де ми викладаємо свої навички. Далі з цих навичок ми виходимо на те, ким ми бачимо це в себе в цій організації. І в кінці, як такий підсумок, ми кажемо, що ми підходимо для цього конкурсу, для цього стартапу, для цього наукового проєкту і завершуємо на тому, чого саме ми. Це має бути якийсь такий дуже короткий логічний абзац, з таким, де ви підважуєте свої оці досягнення. Далі давайте перейдемо до найбільш практичної і найбільш важливої частини – це робота з текстом. Ну, такі основні етапи. Перше – це висунення гіпотези. Ви маєте спочатку сформулювати для себе, що основне ви хочете сказати, яка ваша основна думка з того чи іншого питання. Далі – це підбір матеріалу. Власне, що саме буде унаочнювати вашу тезу. На цьому етапі я вам раджу ознайомитися з кількома матеріалами на ту тему, з якою ви працюєте. То, наприклад, якщо мова йде про літературознавче дослідження, то передивіться основні тези. Наприклад, якщо ви пишете по Франку, ви маєте говорити про те, що, як правило, кажуть, що Іван Франко – каменяр. Чого? Хто так каже? Є книги, наприклад, пані Гундорової з цієї теми. Чому цей міф можна розвінчувати? Чому ні? Хто Франко ще? Кого бачите в ньому, власне, ви? Чого ви взялися досліджувати цю тему? Ну і далі, як ми вже говорили. Далі йде. В підборі матеріалу ви можете також подивитися, які були дослідження з цієї теми. Якими цитатами ви можете це підважити? Тільки на третьому етапі у нас йде, власне, написання твору. Тут ми вже сідаємо і пророблюємо його від першого до останнього пункту. Зверніть, будь ласка, увагу. Поки ви висуваєте гіпотези і збираєте матеріал, ви працюєте виключно з чернетками.
ви ще не переходите до написання самого есе, бо це буде зарано. Ви через це можете втратити логічність у викладі твору. Навіть оці емоційні переходи у вас можуть бути втрачені, бо ви щось по ходу написання згадаєте ще і доведеться все переробляти. І четвертий момент – це редагування. Отже, підбір матеріалу. Що можна використовувати? Ну, по-перше, це історії з власного життя, і це один з найбільш плідних речей, які можна використовувати. І якщо ми говоримо про той самий мотиваційний лист в МАН, то перше, що ми можемо використовувати, то це пояснення, як ми дійшли до цієї роботи, що нас спонукало. І тут плідний оцей такий ж приклад Орвела, який я наводила вам з приводу оси, бо це історія з його власного життя. Далі, новини. Тільки єдиний момент тут, коли ми говоримо про новини як джерела матеріалу, ми зазначаємо, що саме з цього ми можемо або не можемо використовувати. Ми дивимося, чи це фейк, чи справді новина якась поважна, підважена. Якщо це фейк, ми кажемо, що це фейк. І далі ми можемо його розвінчувати або використовувати на те, щоб підважити якусь іншу думку. Історії відомих людей, стереотипи. Зверніть увагу, коли ми говоримо про стереотипи, то ми маємо їх певним чином опрацьовувати. Ми їх не просто називаємо, а ми постійно пояснюємо, чому це стереотип. Ми можемо його якось обіграти, якось гротескно покласти, зробити метафору з нього. Інформацію про дослідження, в тому числі опитування, експерименти, фольклорний матеріал, приказки, прислів'я, легенди – це все можна і треба використовувати. Сюжети казок. Тепер перейдемо до практики, що, як у нас вибудовується есей. Ну, по-перше, це вступ. І тут ми фіксуємо увагу нашого реципієнта. Яким чином це можна зробити? Розкажіть про унікальність. Наприклад, я зібрав 10 пісень, яких немає в жодному фольклорному збірнику. Перед вами вперше в історії літературознавства дослідження збірки Івана Федоровича. Це, наприклад, якщо ви говорите про письменника вашого краю, або письменника вашого району, або письменника, який навчався у вашій школі. Його ніхто не знає, і це перше в історії його дослідження. Далі. Основна частина – аргументи, як це було зроблено. Тут ми розповідаємо захопливу історію, нам на допомогу приходить також сторітейлінг. Ми можемо з цього зробити таку міні-легенду. Ми можемо це розповідати у вигляді казки. Жанр есей нам дозволяє використовувати будь-які прийоми. І далі – висновки. Тобто ми закріплюємо увагу, і у нас завжди висновки продовжують певною мірою вступ. Відповідно, у нас то може бути таке. Якщо ви не прочитаєте цю роботу, то ви ніколи не дізнаєтеся, що, наприклад, Іван Федорович був першим, хто в українській літературі використав жанр есей. Або щось інше. Важливо, наприклад, якщо ми говоримо про мотиваційний лист для Малої академії наук, щоб нам захотілося подивитися, що ж це таке. Ми ніколи не дізнаємося, як працює якийсь експеримент, якщо не прочитаємо цю роботу. І нам вже хочеться почитати. Ми ніколи не дізнаємося сенсаційної інформації про якусь історичну подію. Після цього ми все відкидаємо і беремо, читаємо цю роботу. Відповідно, от такого ефекту ми намагаємося досягти при кожному нашому написанні. Далі ми переходимо до редагування. По-перше, це ми перевіряємо мотивування фактів. Чому ми надаємо оці приклади, а не якісь інші? Чи вони суголосні з тією тезою, яку ми наводимо спочатку? Причому ми завжди звертаємося до цієї початкової тези, оскільки на ній все відбудується. Далі. Ми завжди питаємо себе, чи міг би хтось інший написати таке саме есе. І дуже добре, якщо відповідь – ні, не міг би, бо цікавий саме оцей оригінальний хід думок. Як тільки ви розумієте, що такий есе, як написали ви, написало би ще 10 людей, ви маєте собі поставити питання «чому?». Можливо, ви якось дуже стереотипно, шаблонно сформулювали основну тезу. Можливо, ви підібрали перші приклади, які вам випали, якщо, наприклад, ви використовували пошуковий клієнт Google, бо… Як ми знаємо, перші дві сторінки переглянули до вас, не тільки лише всі.
чому ви прийшли до цих висновків? Чи міг би прийти до них хтось інший? Якщо міг би, якщо ви не бачите нічого особистого в цьому есеї, ви маєте його переробити. Але поставте собі питання, що пішло не так? Яка саме з цих частин не спрацювала на оцю оригінальність? Чому воно не викликає емоційного виклику? Далі. Дивимося, що нового є в нашому творі, чого немає ні в кого іншого. Скажу зразу, що, можливо, це буде якась одна думка, можливо, це буде 2-3 речення, однак вони змінюють всю оцю структуру есею. Це може бути якийсь нестандартний підхід до проблеми, і він змінює все. Надалі можуть бути більш-менш такі прийнятні факти, щось загальновідоме, однак вони розкривають зовсім іншу тезу, відповідно, з цього будується зовсім якась інша картина реальності. Ну і четверте, ми обов'язково перечитуємо текст, бажано би довірити це комусь, якщо мова йде про написання есеї дитиною, комусь із дорослих, можна перечитати кілька разів, однак завжди після написання тексту робіть невеликий проміжок, ну хоча б 15 хвилин відпочиньте від тексту, коли сядете за нього працювати, зробіть його іншим шрифтом, він має для вас, він має вами сприйматися як щось нове, і тоді ця робота буде ефективною. Що може піти не так при написанні есею? Ну, перше, це відсутність власної позиції в тексті. Як це зазвичай трапляється? Уявіть, що ви хочете, щоб ваш твір чітко попадав в якесь стале уявлення, або би точно сподобався якомусь досліднику, який буде перевіряти роботу, чи щось інше. Відповідно, ви тут уже блокуєте собі можливість говорити оригінально про те, що і без того всім відомо. А говорити оригінально про те, що і без того всім відомо – це наша основна мета. Відповідно, пам'ятайте, що це найцінніше. І які би ви аргументи не використовували, ви завжди їх використовуєте для унаочнення своєї власної позиції. Далі, це нелогічні вставки, це якісь відволікання, якісь можуть бути цитати, які знову ж таки не працюють на першу тему, на першу тезу. Як тільки у нас щось не працює, ми при редагуванні це викидаємо з тексту. Хронологічні порушення розповіді. Мова йде про те, що у нас вибудовується певна послідовність, ми переходимо від одного до іншого за якоюсь асоціацією. Якщо у нас асоціації нема, чи ми змушені повертатися десь всередину тексту через цю асоціацію, то така структура вважається слабкою, бо вона відвертає увагу від основної тези. Єдине, до чого ми можемо повернутися, це наш початок, але до нього ми маємо повернутися лише десь в кінці, щоб показати, що так, вся оця наша весь наш ланцюг думок вибудований правильно. Далі. Перевантаженість тексту вставними сюжетами, які цікавіші за власну думку. Якщо ви використовуєте якісь масивні історії, які спрямовують на себе дуже багато уваги, вони нові, невідомі, такі історії можуть забрати увагу вашого читача. І, відповідно, та думка, яку ви виклали з самого початку, може не спрацювати. Вона забудеться і залишиться після прочитання цього есею враження саме про ці вставні історії. Відповідно, як цього позбутися при редагуванні? Попросіть, будь ласка, когось прочитати есей, а потім розповісти, що він з цього запам'ятав. І бажано, щоб це було кілька людей. І так ви зрозумієте, що саме привертає увагу. Тут таки хочу зазначити наступне. Багато хто питає, особливо з дітей, що робити, якщо не вдається писати красиві, цікаві, оригінальні есеї. Ну тут, знаєте, рецепт один, треба писати далі. Через те, що шлях до хорошого есею лежить через погане. Відповідно, вам треба написати їх ну, хоча б штук 5 за короткий проміжок часу, це десь в межах місяця, і дивитися, де у вас помилки, і далі намагатися їх якось відредагувати. Однак, пам'ятайте, навіть якщо у вас щось не вийшло, якщо у вас вийшов не дуже гарний есей або не дуже цікавий мотиваційний лист,
то це не є 100% провал, а це ваша спроба, від якої ви просто йдете далі. Ви просто його періодично порівнюєте з тим, що у вас має вийти в результаті, і робите висновки про те, що вдалося, що ні, і коригуєте далі. Розчаровуватися тут ні в чому не треба, це, в принципі, такий жанр, який вимагає великої практики, оскільки ви тут обмежені певною мірою в необхідності зробити щось яскраве. З теми я рекомендую почитати Сергія Шебеліста, він є в мережі, і подивитися, ну це для старших, може також для викладачів, Епштейна, бо він ввів термін есема, як такого великого образу, який розкривається через весь есей. Ну і, власне, це було те, що я хотіла сьогодні вам розказати з приводу оцього жанру. Я дуже прошу вас ставити питання, може було щось незрозуміло, може би хотілося б щось розкрити більше. Будь ласка. Дякую, Катерина Олександрівна. Тепер ми чекаємо запитання, шановні колеги. Будь ласка, можливо, якісь уточнення? Все всім зрозуміло? Катерина Олександрівна, скажіть, будь ласка, ви так чудово розповіли про есе і есей, от, але все ж таки хотілося б знати, з огляду на Малу академію наук, наскільки сторінок, скажімо, потрібно нам буде писати есей? Один дві сторінки. Дітям. Так. Я розумію, що це буде в наказі, в вимогах це буде, але так, щоб зорієнтувати зараз вже і пошукачів, так, і викладачів, вчителів. Так. Власне, ми маємо 1-2 сторінки. Це такі правила були оголошені цьогоріч на третьому етапі конкурсу. Я якраз при підготовці передивлялася ті матеріали, що вони нам надавали. І, в принципі, 1-2 сторінки достатньо для того, щоб розказати, як проходило дослідження, але, звичайно, цього буде мало, якщо раптом комусь захочеться переповісти, що ж повний хід дослідження. Через те я дуже прошу вас утримуватися від переповіді частини вашої наукової роботи, бо у нас є, по-перше, у нас є постерний захист, і там ми подаємо весь науковий апарат і вказуємо хід роботи. Відповідно, нам не треба його переповідати ще в мотиваційному листі. І, по-друге, мотиваційний лист потім буде використаний у презентації. Відповідно, треба буде думати, ну, він може бути використаний при підготовці презентації, оскільки у них спільна мета, вони розповідають, що ж такого незвичайного у нас було в дослідженні, чого воно оригінальне, чого воно важливе і таке інше. Відповідно, коли будете писати мотиваційний лист, це зараз звернення до наших слухачів, подумайте, що ви можете показати з цього приводу. Тобто має бути якась така от яскрава картинка оцього вашого дослідження. Я знову ж таки не втомлюся про це казати, я думаю, що це важливо для молодих дослідників. Ніколи не думайте про те, що ваша робота, через те, що ви взяли якийсь маленький аспект і дослідили щось одне невеличке якийсь об'єкт, малоцінна або нецікава. Розповідайте про це завжди дуже детально, бо от саме через оці маленькі об'єкти, через оці точні, але не дуже великі теми, іде шлях у велику науку. Дякуємо. Які питання? Так, я бачу, в чаті пишуть нам Гончаренка Тетяна. Дуже дякую за питання, пані Тетяна. Приклади, аргументи в есе наводимо довільно чи за структурою творів роздумів? Дивіться, коли ми говоримо про аргументи в есе, ми йдемо від асоціації до асоціації. Відповідно, довільно. Однак постійно дивимося на те, чи вони підважують нашу тезу чи ні. Якщо у вас за асоціацією цей перехід вдався, то ніяких проблем, в якій послідовності ви його використовуєте, немає. Питали, чи буде презентація. Презентацію ми можемо надати, вона у нас є, з нею нічого не сталося.
я думаю, що, можливо, нам треба буде надати на сторінці нашого відділення і саму презентацію, і посилання на літературу, де можна прочитати про все іще, бо теоретичних речей дуже багато, і комусь буде цікаво. І я не виключаю, що, можливо, і в нашому відділенні через рік-два з'явиться якась робота, і це, до речі, тема для роботи в Малої академії наук, там, наприклад, форма мотиваційних листів, чи неформальні есеї, чи есеїстика якогось певного письменника, це теж була б чудова робота, і вона була б актуальна. І ще такий момент, на який я звернула мало уваги, але зараз хочеться звернути трохи ще, то саме конкурси есеїв зараз найбільш популярні на міжнародній арені. Відповідно, якщо ви бачите, що у вашого вихованця або вихованиці є літературний талант, підтримуйте саме цю есеїстичну форму. Кажіть дитині, щоб вона пробувала себе в цьому жанрі. Я думаю, що у нас все-таки буде незабаром другий сезон проєкту есею, і там це можна буде все пробувати, і отримати якісь поради, і подивитися, як сприймає публіка той чи той есей, і це буде досить таки цікаво. Запитання, Катерина Олександрівна. Так, бачу. Рекомендації для ознайомлення з літературою вишлю додатково. Вкажіть, будь ласка, імейл, і плюс у нас завжди є новини нашого відділення на сторінці нашого відділення, власне. Але основне – це з українських дослідників. Зараз скажу, щоб точно бути з прізвищем. Я вам взагалі раджу подивитися Сергія Шебеліста «Теоретичні аспекти жанру есею», і він є в інтернеті, він друкувався, крім дисертації, у нього є менші форми, є статті, і я зараз кидаю в чат, будь ласка, візьміть собі і подивіться. Це журнал «Слово і час», це, власне, офіційне видання Інституту літератури імені Тараса Шевченка, імені Т.Г. Шевченка НАН України, на яке можна спиратися. Так, прошу. Чи можна в мотиваційному листі трохи відходити від теми, чи потрібно писати чітко по роботі? Я би радила від теми не виходити, бо ви втратите, власне, роботу. Дайте собі якусь оцю головну загальну тезу, яка би стосувалася вашої роботи. Хай у вас буде якась така настанова, що ваше дослідження, наприклад, перевернуло ваше розуміння життя, і тоді ви можете трохи десь відійти. Але основне – це все-таки дослідження. Ви презентуєте дослідження у цьому мотиваційному листі. Знову ж таки, повторюся, ви не чіпаєте науковий апарат. Мета, завдання, об'єкт, предмет, хід роботи, результати висновки – це вже йде на постерний захист. Це не стосується нашої мотиваційної цієї форми. Так, чи можна додати до презентації декілька прикладів есеї різних видів? Я так розумію, що це до нашої презентації, я підберу і так само надішлю окремо до цього. Однак, конкретизуйте, будь ласка, що вас саме цікавить, це має бути літературна форма, чи вас більше в міру цікавить мотиваційні листи? Катерина Олександрівна, я так думаю, що на сайті Київської малої академії в відділенні, я так буду розміщена цей ролик, так? І в Фейсбуці на нашій сторінці. Так, і буде окрема презентація, оскільки я так розумію, що багато хто хоче подивитися просто самостійну презентацію, можливо, ви будете її використовувати надалі на якихось заняттях, то в цьому немає проблеми. Ну і приклад, це зрозуміло, люди хочуть викладачі і діти бачити, як зрештою виглядають. Так. Так, я зрозуміла. Так само ми прикріпимо до наших матеріалів посилання, де це можна подивитися. Так, пані Єлизавета Богун питає, як зрозуміти, що есе чи мотиваційний лист вийшов правильним і цікавим. Знаєте, є такий простий спосіб. Це дайте його комусь перечитати і спитайте його враження. Оскільки есе, в принципі, переказати не можна, бо воно має таку трохи абстрактну структуру, то воно як вірш. Створює певне враження. Якщо вам можуть переказати ваш есей, принаймні сказати, що з нього вразило, значить ви впоралися. Якщо нічого з нього згадати не можуть, значить треба переписувати.
І знову ж таки, питання правильне-неправильне тут досить таки суб'єктивне. Есей – це дуже суб'єктивний жанр. Для когось ваш твір може здатися неправильним. Вам можуть сказати, що у вас дивна аргументація. Але якщо з вами після прочитання вашого есею сперечаються 2 дні, наводять 31 аргумент і розповідають про те, що, ну, як же ж можна було прийти до таких висновків? Значить, ви поставленої мети досягли. Є певна рецепція. І тут ми на неї маємо спиратися. Марія Максименко питає, що, чи буде матеріали та презентацію. Матеріали та презентація, звичайно, будуть на сторінці відділення Київської малої академії наук, відділення української філології та мистецтвознавства. І я так сподіваюся, що запис буде ще на YouTube-каналі Київської малої академії наук. Бо там, як правило, наші відеоматеріали викладають. Якщо підсумувати, Катерина Олександрівна, цікавить література, зразки. Зразки, зрозуміло, так, зразки. Ну і презентація, як завжди, то є цікавим для перегляду декілька разів, це зрозуміло. Ну, звичайно, і плюс, я так розумію, що ті, хто не міг сьогодні доєднатися, або хоче це показати ще своїм вихованцям, або одноліткам, то... Ми, звичайно, надаємо матеріали. Ми розуміємо, що це потрібно для роботи, і плюс сьогодні мотиваційний лист уже, я так розумію, буде обов'язковим для всіх відділень, всіх секцій. Треба буде це, може, передивитися комусь і не один раз, і це треба буде поширювати. Поки нових питань я не бачу, то я дуже дякую всім тим, хто до нас приєднався сьогодні, знайшов час і все ж таки вирішив провести цей святковий день української писемності саме в у відділенні української філології та мистецтвознавства Київської малої академії наук. Нам дуже приємно, що ви сьогодні з нами були, що ви коментували, що ви дивилися презентацію, що ви доєдналися. Ми сподіваємося, що ви будете так само активні. Будь ласка, заходьте на сторінку нашого відділення. У нас там ще, крім сьогоднішньої лекції про есей, є флешмоб відділення. Ми там сьогодні публікуємо роботи вихованців, наших дітей з різних київських шкіл, які хтось надіслав відео, хтось написав вірш, хтось запропонував малюнки. І ще ми їх не всі опублікували, але до вечора ще всі будуть. Будь ласка, заходьте, дивіться, підтримайте молодих науковців лайками, підтримайте їх коментарями. Ми будемо всім дуже-дуже раді. Я вам думаю, дякуємо. Необхідно розмістити, надати посилання, як завжди, на нашу сторіночку. Зараз я в чаті його надам. Посилання на сторінку, так. Так. У нас є сторінка, ми там розміщуємо нашу інформацію так само, ви там можете нас знайти, ви можете там нам коментувати, лайкати. Будь ласка, в чаті я надала посилання на нашу групу. Ми будемо раді вас додати і стежте, будь ласка, за нашими оновленнями. Бо цей захід у нас не єдиний, і ми намагаємося весь час щось корисне пропонувати, щоб певною чином облегшити і дуже важку працю наших вчителів, тим більше в умовах карантину. Катерина Олександрівна, я б хотіла, щоб ви ще сказали, які ще у нас були записані онлайн, для того, щоб знали вчителі, тому що, можливо, не всі в курсі. Так, звичайно. На цій сторінці, в ранніших публікаціях, ви можете знайти наш вебінар з приводу академічної доброчесності. Відповідно, ми говорили про те, що таке плагіат і як з ним боротися. І це дуже важливо в рамках роботи над науковим дослідженням Малої академії. Про що там була мова? Що вважається плагіатом, ви можете подивитися. Як можна поправити текст, на що звернути увагу, на що зорієнтувати дітей, як уникнути цього. Оскільки Київська мала академія наук
завжди за академічну доброчесність. І роботи перевіряються нашими експертами дуже серйозно, і, відповідно, буде дуже прикро, якщо дитина просто не додивиться, де у неї там було втрачене посилання, а за це будуть зняти бали. Відповідно, будь ласка, передивіться цей матеріал так само. Крім того, у нас була теж онлайн-лекція, яка стосувалася того, які джерела можна використовувати з інтернету, а які ні. Оскільки ми розуміємо, що сьогодні в умовах карантину діти мало йдуть в бібліотеку, частіше вони йдуть в інтернет, і їх треба зорієнтувати в тому, що з цього можна брати, що з цього не можна брати, і як з тим потім працювати. Ці матеріали у нас є у вільному доступі, в будь-який для вас прийнятий час ви можете це передивитися і, знову ж таки, залишити якісь свої коментарі, або що будемо вам дуже раді. Ну, оскільки нас сьогодні зібралися вчителі, не тільки вчителі, можливо, і учні, хотілося б сказати, що вперше в цьому році на третьому етапі перевірялися в секції літературно-творчості роботи на плагіат. Такого не було ніколи. Ми в нашій секції, в Київській малій академії, не перевіряли на плагіат. На все решта, всі інші секції, тобто дослідницькі роботи, перевіряли. А на плагіат літературну творчість, тобто власну, вона так і думала, що вона власна творчість, не перевіряли. Сподівалися, що вона є власною. А в цьому році перевірили третій етап, і також це всю Україну вони там перевіряли. І, на жаль, виявилися плагіатні роботи, це по всій Україні. Ото я так думаю, що і Київську малу академію також поставлять перед такими моментами, що ми будемо перевіряти і літературну творчість також на плагіат. Відповідно, зверніть на це увагу, бо дитина може використовувати якісь чиїсь цитати в своїй поезії навіть, однак вона ж має це оформлювати тоді за списком літератури. Це тоді не може бути просто шматок якогось твору. Передивіться лекцію з приводу плагіату, і якщо у вас може буде необхідність, якщо буде такий запит, ми проведемо ще щось з цього приводу, бо академічна доброчесність – це дуже важливо. Тобто літературу вони можуть використовувати, і чиїсь думки можуть, але правильно оформлювати, скажімо так. Так, це питання, власне, розмежування, що тут ваше, а що тут не ваше. І це основне питання академічної доброчесності. Катерина Олександрівна, уже, я думаю, запитань немає, всім все зрозуміло. Здається, так. Здається, ми можемо завершувати. Так. Дякую. Дякуємо. І вам дякую. Дякуємо вам. Гарного вечора, гарного дня, завтрашнього і подальших днів. Головне, бережіть себе, здоров'я своїх рідних і близьких, ну і наших дітей. З ким ми працюємо, тому що ми є педагоги. Вликаємо українське слово, українську мову. І будемо сподіватися, що вони, так як і ми, будемо любити наше рідне слово. Так. Всім здоров'я. До побачення. До побачення.